Добрий день, шановні українці. Сьогодні за моєю спиною Побєда М20. Я для зручності буду називати її Перемога, як символ нашої перемоги. Минуло багато років, але ми маємо знову перемагати. Сьогодні вам розкажу про цей автомобіль, мого приятеля автомобіль, котрий такий, знаєте, ексклюзивний, цікавий. Я розумію, що він на якусь конкретну людину, кому таке потрібно. Але, можливо, я думаю, що подивитися буде цікаво всім. Ну що, поїхали, пристегніться. Одразу, що хочу пояснити, що все це от по кузову, те, що ви бачите, якісь отакі от типу, зашкурені, зачищені там деталі, елементи, латочки. Це все стилізовано спеціально в такому стилі. Робили цю машину байкери. От у нас в Дніпрі. Я знаю, та людина, що робила це зараз на фронті, дай Бог йому здоров'я. От. Ну, це машина просто така, знаєте, по приколу вихідного дня. Під капотом стоїть фордовський двигун 2.9 об'ємом. Зараз ми про нього поговоримо і чинимо. Салони сидіння, наскільки я знаю, тут стоять з електроприводом. Ну, все працює, до речі, зараз ми треба запалення увімкнути. Шкіряні сидіння. Отак вони виглядають. От зараз електропривід сидіння тестую. Ми відкатились трошечки назад. Кермо не шкіряне. Стоїть отака магнітола двудінова. Під флешку. USB, SD-карта є, AUX є, бачу. Звучання дуже приємне. Зараз навіть багажник увімкнено на сабвуфер, але навіть без сабвуфера звучання тут дуже кайфове. Прикольно. Так, пропоную вам запустити двигун. Опа! Фордівський двигун потужністю, не знаю якою, зі скарпака стоїть двигун об'ємом 2.9. Тут ще на дверях джибєрівський якийсь стоїть, плата, я не знаю, що на ній. Мотор як часики. На рахунок того, що тут бити що крашене, я вам точно не скажу. Але двигун працює непогано дуже. Джек Деніелс розширительний бачок, у нас такий модний. ТВ-образа в нас шестерочка. І трансмісія п'ятиступенчата стоїть. Теж судячи з усього з Форда. Отак її тут поставили. Товкнули. Їде вона, кажуть, 140 дуже легко. І навіть крузак 200 не дуже може за ним гнатися, їде непогано. На блокпостах кажуть, що пропускають з посмішкою всі. Дивляться в той радянський ще свідоцтво перестрачують, їхній паспорт. Отак тут виглядає підвіска. Позаду ресори. Ну отак. Прилади, до речі, зі слов власника всі працюють. Ми зараз спробуємо це продіагностувати, скажімо так. Єдине, що на годиннику я бачу, однієї стрілочки не вистачає. Додатково винесено тут такий тахометр. Оригінальна така куліса металева, сталева. Як і в звичайних нераритетних автомобілях, я завжди роблю заміри, як мені сидиться на другому ряду сидінь. А сидиться мені тут аж дуже добре. У мене зріст 193 см, я начіпаюсь ногами передніх сидінь, зовсім зручно.
Тут низ також від такої ж, я так розумію, Audi, ну така сама шкіра, як і на передніх сидіннях, а спинка вже, дивіться, ну, вона тут вже рідна. Але сидиш як на розкішному дивані, дуже чудово і прикольно. Дверцята задні, до речі, от я покажу, відчиняється чудово. Клас, відчиняється, дивіться, дивіться, як широко відчиняються двері, тобто виходить тут. Дуже круто і зручно. Дивіться, яка тут дудка. Це за кермом цього танку. Знаю від власників, що дуже м'яка машинка автодул. І зараз от я почав їхати і це відчуваю сам. Дійсно дуже м'якенька. Я їду по поганій дорозі, як на Лінкольні приблизно. Так само вона приємно їде. Ну я зараз не буду сьогодні робити рекордів і показувати, як вона розганяється до сотні. На другу перевернулись і потрошку поїхали. Ось так ми рулимо, попереду у нас такий капот. Скажімо так, в салоні дійсно шумновато від цього мотору, але ж це робили байкери, то воно так, значить, має бути. До речі, що прикольне, помітив, дуже м'яке щеплення, педаль дуже м'яка. От гальма специфічні, такі треба натиснути, потрудитись. Але і куліса, і щеплення дуже прикольно вмикається. Ну, звісно, що ця машина не для повсякдення, не для того, щоб на роботу їздити. Це чисто, знаєте, така як машина вихідного дня, помолодіть, поки не буває. А ось я їду заднім ходом. Без гідропідсилювача, звісно. В русі не дуже зручно знімати і одною рукою рулити, тому... Хоча я вам скажу, не так і важко. Дивіться, я вам... Кручу. Нормально, ні, нормально. Показник поворотів у нас отакий от стилізований. Отверткою зроблений перемикач. Викруткою. Щось трохи дзеленчить по задку, не знаю. Виклопна, скоріш за все, глушник, а може прям дзвонкі такі дзеленчання. Я по поганій дорозі дуже трошусь. Але в цілому вона, я вам скажу, прикольно їде. Ліву ногу щепленням трошечки вже підкачав. Є свій пульс, що вам сказати? Посмішка з обличчя не сходить, якось цікаво. Ось ось він. Зеленчання дає звідти. Так, а багажник у нас треба викрутку, так? Да? Так. Багажник у нас отак викруткою відчиняється. Не треба вставляти і попадати. Тут от стоїть такий ЗАБ, він зараз від'єднаний, але він працює. Що додає ще більше кайфу. Ну, багажник ви бачите тут. Для ручної кладі. Є як є. А дзеленчить у нас оцей колпак, ще раз покажу на всяк випадок. Бачите, да, що я думав, що це таке, ось ось воно. Ну і що вам сказати, якщо вам хочеться просто, знаєте, відчути історію, при тому всьому, що ця машина вже їде з фордівським мотором дуже непогано, якось, знаєте, іноді порадувати своєю душою. І на пораду наша перемога, до речі, буде непогано мати таку машину, мені здається. Ну, всім бажаю миру на перемоги, слава Україні, слава ЗСУ. З вами був Льоха Трендафта. До зустрічі.